Друзі, нагадую про неймовірний конкурс, результати якого вже будуть цього місяця. Ви можете виграти ось все це, що ви зараз бачите на столі. Умови дуже прості. Треба залишити коментар під конкурсним відео, буде в посилання в описі, та бути підписником каналу. Так я розіграю ось цей набір монет, вкритих справжнім золотом. А всі інші призи треба просто прийти на форум та зареєструватись на форумі монет та жетонів. Посилання також буде в описі відео. І я в прямому ефірі розіграю всі ці призи.